про рецепти. Мені дуже сподобалося, що говорили про доступ до інформації, про «знай свої права», про зміну державного устрою, ну, про зміну парадигми взагалі державного управління на таке, яке є сервільним по відношенню до людини, а не навпаки. А, ну, про те, що людина має брати на себе відповідальність. От як не дивно, ми знайшли в нашому виборчому проєкті якийсь такий підхід до того, от, де є все разом. Я просто розкажу такий випадок. Значить, у нас людина, яка один із волонтерів, моніторів, він там повідомляє про виборчі порушення, один, друге, третє, четверте, а потім раптом він каже, ой, у нас же у дворі поставили дитячий майданчик, і на ньому піарився якийсь, значить, кандидат. Це він начитався в групі у нас всього. Може мені спитати, на які гроші він його поставив? Я кажу, класна ідея, ну спитайте. А як мені питати? Ну я розказала, як питати, все. Ой, каже, як класно, а я можу підписатися, от, що я ваш волонтер? Я кажу, ну, звісно, ну, ви наш волонтер, як же це саме? Він написав, пішов на пошту, відправив туди-сюди ці запити і таке інше. Прийшов, сказав, дякую, оце я нарешті зрозумів, що пора ставати громадянином. Тобто, що у нас є? У нас є компонент доступу до інформації, є компонент комунікації з державою, є компонент, коли людина сама, вона підписується, вона не просто там Вася Пупкін какой-то з-під парка на Фейсбуці що-то гавкнув, а він підписує, я там Іванов, прошу прислати мені відповідь. Купа народу боїться взагалі, банально боїться підписувати запити на інформацію, інформаційні запити. І він вже вступив, тобто оце перша якась формуюча оця, як не дивно. І людина після цього, я ж стикалася з такими історіями, ну ми вже скільки більше року наш моніторинговий проєкт ведемо. І у нас таких, ми нікого ж не змушуємо, ми навіть не пишемо там, пишіть, ну всі, хто слідкує, ми ж не пишемо там, пишіть всі запити. Ні, людина має до цього сама прийти, інакше нічого. І вона вже не повернеться в ту. Да, вона не повернеться, да, в тому та й справа. І от якщо придумувати як намного більше отаких от практичних методичних кроків по залученню людей до отакої громадської активності, абсолютно осмисленої громадської активності. Вона, до речі, цілком може включати в себе і компонент свободи совісті. Бо ми, коли проводили моніторинг, ми просто тупо не можемо знайти доказів утисків свободи совісті. Вони є, ми це знаємо. Але зафіксувати, грубо кажучи, там, чи слова якогось чиновника, чи там відмову у наданні землі якоїсь, чи там якісь дискримінаційні вислови і таке інше. Це ж зовсім одне слово «я там чув і пішов», а інше – це зафіксувати. Коли людина починає фіксувати якісь порушення, це, по-перше, складно. По-друге, це змінює парадигму мислення у людини абсолютно повністю. І тому я всіх абсолютно закликаю, грубо кажучи, або приєднуватися до наших моніторингових прав. Вони ж не обмежуються виборами. Наш проєкт почався «Майдан моніторинг» ще того року, і буде продовжуватися, і ми моніторимо низку громадянських прав, в тому числі свободу совісті. І ми будемо дуже раді, якщо до нас долучаться люди, які зможуть приносити докази. От ви казали про утиски. Наприклад, один наш, дуже він багато років майданівець, у нас є такий Роман Білик із-під Одеси, значить, з Теплодару, який, от він, значить, приносив виборчі порушення, а потім раптом каже, а я, по-моєму, натрапив на порушення свободи совісті. Чи так це, чи ні? Він проходить до садочок, а там, значить, уже агітують. Московський патріархат. От уроки виховання, значить, закону Божого в дитсадку, і ще й кажуть, що це якась програма, нас вчили. Він все це записав, виклав і таке інше. Після цього вже, значить, там почали йти назад і таке інше. І причому це ж централізовано робиться. Тому, в принципі, будь-які речі, які доводять, от ми коли кажемо, да, от йде наступ на свободи,
Ну, тоталітарізм – це передовсім обмеження свобод, фундаментальних свобод людини. Свободи совісті, свободи слова, свободи мирних зібрань, свободи пересування, ну все. Але коли люди про це кажуть, вони дуже часто не замислюються над тим, що це треба взагалі якось доводити. А доводити, ти зібрав докази, ти вже подумаєш, а може я з ними щось зроблю? Може я піду поскаржуся кудись? Може я приверну до цього увагу, проведу прес-конференцію, щось іще, приверну загальний до цього увагу? От до такої зміни парадигми ми б хотіли залучити не обов'язково людей до нашого моніторингу, до чогось абсолютно іншого. От, наприклад, ми побачили, в Києві є така організація «Європатруль», вони самі абсолютно якось організувалися, і вони патрулюють виборчі дільниці. Чи вони відкриті там, чи там є умови і таке інше, чи вони працюють. Тобто, коли люди залучаються до якогось моніторингу, то у них наступний крок, а що з цим можна зробити? Як можна вплинути на ситуацію? От це фактично, я вважаю, один із дуже серйозних таких протидій. Причому багато людей, як показує досвід, не треба. Для отакої діяльності не треба якась дуже велика армія, але треба люди гарно підготовлені. І люди, які вміють впливати на інших, вміють розносити інформацію і вміють її викладати переконливо. От це один із рецептів, який особисто я бачу.